У мене запитання до прем'єр-міністра. Пане прем'єр-міністр, скажіть, будь ласка, яка ваша заслуга у тому, що впали ціни на газ? Впали ціни на газ у Європі, найнижчі за останні 3 роки. До речі, дивно, виходить, каже, в січні подорожчав газ, у Європі навпаки впав. Тому, коли ви розказуєте українцям, що ми всі платимо ринкові ціни на газ, чому в Європі ціна на газ падає, а в нас платіжка за січень виросла. Ви хвалитесь про те, що ціни, платіжка впала. Вашої заслуги там немає. Упали ціни на газ, упала сума платіжки. Через місяць підніметься ціна на газ, знову виростуть платіжки. Що мали б ви прозвітувати? Перше, енергомодернізація, що ви зробили для того, щоб люди менше платили. Друге, подивіться результати видобутку газу державна компанія «Укргазвидобування» за минулий рік. Мінус 3 мільярди кубів. Менше видобули газу. Це означає, що будемо більше імпортного газу купувати, за який будуть платити українці. Скільки в бюджеті на цей рік, на 20-й, передбачено на енергомодернізацію? Менше мільярда. І ті 3 мільярди доларів, які ми отримали від Росії, це кошти, які кожен українець переплатив за дорогий російський газ і підприємства промислові. І замість того, щоб ці кошти вкласти в енергомодернізацію, в збільшення видобутку власного газу, для того, щоб менші були платіжки не через теплу зиму чи через те, що в Європі впав газ, а щоб ми власну енергонезалежність забезпечували. Вони хочуть розтранжирити знову кудись там на дороги, на сільську медицину і так далі. Ніхто не проти сільської медицини. Дайте тільки лікарю там нормальну зарплату. А то спочатку амбулаторії будуєте, а лікарів там днем з вогнем не знайдеш. Тому, що ви зробили для того, щоб люди реально менше платили? Ну, безумовно, крім тих порад ідіотських, які дають ваші члени партії, що людина повинна продати собаку, щоб заплатити за комуналку. До речі, щоб заплатити за комуналку, ота Любов Павлівна з Кіровоградщини, якій пропонували продати собаку, у неї стоїть котел, який вона купила 20 з гаком років тому. Сьогодні, щоб їй купити новий котел, вона повинна мінімум 300 тисяч гривень потратить. В пенсіонерки, зрозуміло, таких грошей немає. Що ви зробите для того, щоб ці люди могли котли поставити за рахунок державного бюджету? Теплотраси, вікна, двері, утеплення і все інше. Оце єдиний шлях до зниження комуналки. Я просто додам, що до 19 мільярдів кубів газу. Ми говоримо про те, що ми залишили фонд енергоефективності, в якому залишили 3,2 мільярда. Верховна Рада підтримала, уряд знайшов, і 100 мільйонів євро, які ми отримали від наших міжнародних партнерів. От те, що був заправлений автомобіль, який наш уряд, закінчивши каденцію, передав майбутню владі. Я от, слухаючи пана Ляшка, починаю розуміти, чому на останніх виборах таку низьку підтримку у людей пане Олег отримав. Пане Олег, не переходьте на особистості. Не переходьте на особистості. Те, як ви накерували країною за останні десятки років, коли ви були при владі, ми всі добре бачимо і розуміємо. Я скажу вам про те, що було зроблено за останню осінь, як ви сказали, для того, щоб вам було трошки зрозуміліше, чому насправді і в Європі, і в Україні ціна на газ така низька. На жаль, влітку, восени були очікування, що між Україною, Європейським Союзом і Російською Федерацією не буде укладений транзитний договір. Для того, щоб підготуватися до можливої кризи, яка могла б призвести до того, що сьогодні ціни на газ були б не 4300, як це сьогодні у нас в лютому є, а може і за 10 тисяч. Так от, для того, щоб підготуватися до цієї кризи, Європа дійсно накопичувала ті обсяги газу, і Україна накопичувала, готувалася до такої кризи. У нас було трошки менше 4 місяців для того, щоб провести анбандлінг Нафтогазу, так званий. Це, простими словами, підготувати наш газотранспортний оператор, наш от, Нафтогаз, до переходу на європейську модель, і це нам дало можливість підписати оцей контракт. Цей контракт був підписаний в останні дні року. Ми встигли в останній момент. І те, що попередній, на жаль, уряд не зробив за там більш ніж 3 роки, ми зробили за 3,5 місяці. І це насправді призвело до того, що сьогодні ціни на газ і в Україні, і в Європі такими є, якими вони є. Але ми цим не вихваляємось. Я кажу про дуже прості речі. Про те, що сьогодні українець захищений від маніпуляцій політиків. Скільки коштує газ на ринку? За стільки він зможе його купити. І ніякий політик, ні через які Росукренерго, ні через інші олігархічні схеми не зможе цим маніпулювати і популістськими або корупційними кроками
обдирати українців. Як це було? Цієї зими все можливе, щоб максимально мало люди заплатили за комунальні послуги, за тепло і за газ, ми вже зробили. Неможливо абсолютно за 2 місяці, за 3 місяці термомодернізувати країну, як ви нам це зараз говорите. Але будьте певні, що цей рік ми по максимуму використаємо для того, щоб максимальна кількість людей, українців, використала, і в тому числі ті гроші, про які ви сказали, на термомодернізацію своїх осель. І я з цього, до речі, почав. Я сказав про те, що для того, щоб наступної зими платіжка у людей була вдвічі меншою, нам потрібно зараз вкласти термомодернізацію і зекономити, щоб менше витрачати. У нас в окремих містах, на жаль, доведена просто до ручки, інфраструктура. Вона втрачає більше ніж 60% тепла. А за це платять українці. І цей, ну, безлад ми припинимо. Можна я? Савік, з вашого дозволу. Що ви ніколи не були у власті? Савік, ну були, ви ж возглавляєте комітет. Савік, секунду, який комітет? Ви читаєте думки. Я не очолював ніякого комітету. Перше, пане Гончарук, я ніколи не був при владі. Фракція Радикальної партії була в опозиції до президента Порошенка, сьогодні в опозиції до вашого уряду і до вашої влади. Друге, давайте, в мене є пропозиція, поговоримо не про мої результати на виборах, а про результати вашої діяльності за півроку. Ви тут дуже багато розказували, нова команда, скільки добре зробила. Цифри річ уперта. Економіка. Україна минулого року поставила рекорд по рівню безробіття. Через вас, через ваш уряд некомпетентних професіоналів, 350 тисяч українців залишились без роботи. Це неправда. Падіння промислового виробництва у останньому кварталі минулого року 7,5%. Корів за минулий рік вирізали більше 100 тисяч корів. Це теж сьогодні в Україні менше корів, ніж після Гітлера. За даними Держстату, заборгованість по заробітній платі зросла на 11%. І становить понад 3 мільярди гривень. Падіння валового внутрішнього продукту у 3 рази. Останній квартал, передостанній квартал минулого року. Я вас не перебивав, коли виступали. Дайте можливість українцям сказати правду. 4,5% падіння ВВП у 3 рази в результаті вашої діяльності. Нові безробіття. Далі. Ви говорите про результати вашої діяльності. 3 мільярди мінус кубів газу, які видобули минулого року. 88% вугілля, які постачаються на українські станції, російське вугілля, за яке ми платимо мільярди гривень. Покажіть мені, де результат вашої роботи. Ваш результат роботи – це сотні тисяч людей без роботи, це повна енергозалежність країни, це купівля російської електрики, російського вугілля, за яке ми платимо мільярди. І в отих сотнях тисяч людей, які залишились без роботи, десятки тисяч енергетиків і шахтарів. Ви збираєтеся, пане Оржель, у цьому році 28 тисяч шахтарів залишити без роботи. Ви сказали дітям шахтарів, щоб вони шукали іншу роботу, тому що їхня робота нікому не треба, їхніх батьків. Замість того, щоб інвестувати, видобувати, створювати власну енергонезалежність, ви демотивуєте цих людей і виганяєте їх по закордонах. Ви уряд некомпетентних ідіотів, які працюєте в інтересах імпорту, які знищуєте національне виробництво, які прирікають українців на бідність. Ще раз підтвердіть, будь ласка, 88% вугілля є імпортним. Якщо ви це підтверджуєте, у мене до вас більше питань нема. З вами не можна фахово говорити. Ви не те, що маніпулюєте, ви просто даєте якісь фантастичні. Хто керує Держстатом? Я чи ви? Да, давайте зараз подивимося на Держстат. Скільки падіння виробництва державної компанії «Енергоатом»? Ну це ж божевілля. Наскільки падіння виробництва державної компанії «Енергоатом»? До минулого року ми... у нас збільшився обсяг. Ми збільшили до того, щоб... Державна компанія «Енергоатом». Минулого року мінус 2% падіння виробництва. По січню нинішнього року мінус 3% виробництва. Це втрачені податки до бюджетів, це втрачені зарплати, це втрачені робочі місця. Ви за це відповідаєте, тому що ви некомпетентні, через вас люди залишаються без роботи і не можуть в Україні мати перспективу. Їм немає чим своїх дітей годувати через вас.